Сьогодні зранку в північній частині міста, майже на перетині вулиць Північна та Степана Бувкуна, колишньої вулиці Правди, працює техніка міськводоканалу. Роботи складні, масштабні і дуже необхідні. Здесь случился провал на канализационном коллекторе, который идет на 5-ю канализационную насосную. Это основная насосная северной части, которая уже качает на Димитровские очистные сооружения. Значит, летом мы заменили 3 участка здесь в районе, там дальше туда, ближе к госпиталю, 60 метров участок, который был очень аварийный. Значит, планировали вот этот участок и дальше до Примакова улицы менять на следующий год. Ну вот не достояло у нас немного тут. Аварійна ситуація потребувала негайних дій, адже цей колектор обслуговує значну частину селища Динзаводу, в тому числі військовий госпіталь, геріатричний пансіонат і житлові багатоповерхівки. Ось уже більше тижня організовано проводять перекачку стоків, аби жителі не відчули суттєвих проблем з каналізацією. Разом з тим закупили нову пластикову трубу, щоб замінити прогнилу залізобетонну. Ця ділянка протяжністю близько 90 метрів. Роботи заміни розпочали вчора, проводять їх на значній глибині. Извиняемся, так сказать, за принесенные неудобства, которые есть в связи с тем, что пришлось и перекрыть дорогу. Ну, что, на порядок мы наведем, конечно, все будет нормально. Я думаю, у нас там возле канализационной насосной мы там за 2 года практически все поменяли. Поэтому думаю, что будет. Еще у нас такой напряженный участок по собой улицы Примакова, то коллектор там, в общем, ну, правда, чугунный, но еще с 1936 года, когда завод запускали, вот он с такого времени там работает. Працювати планують практично увесь початок січня, аби до Різдва завершити роботи.